Хтось у Кремлі прокинувся від медикаментозної коми і вирішив запровадити воєнний стан на тимчасово окупованих українських територіях. Взагалі-то він там і так був запроваджений ще 24 лютого і цілком легітимним рішенням українського парламенту. Що має на меті ворог і чому російський головнокомандувач тепер щось там читає з суфлера про непрості рішення щодо Херсону? Про велику російську евакуацію, чи радше підготовку до втечі з українського півдня. І про новий день ракетного терору, де ворог уже геть не так влучно цілив в українську інфраструктуру. Дивіться хроніку подій 238-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Операція «Евакуація». Після кількох днів млявих закликів до жителів Херсонщини гауляйтери заявили, що впродовж наступного тижня вивезуть на лівобережжя близько 60 тисяч людей. Поплічник московських загарбників, екс-регіонал та колишній мер міста Володимир Сальдо підтвердив, що з Херсону тікає уся окупаційна адміністрація. По місту вже розкидають пропагандистські листівки і водночас забороняють в'їжджати до області всім цивільним. На 7 дней въезд для гражданских закрит на всіх направленнях через всі переправи. Що ж відбулося? Окупанти лякають, буцімто ЗСУ вже аж так близько, що невдовзі мають почати наступ на сам Херсон, а ще вдарити по греблі Каховської ГЕС. Нещодавно призначений командувач російським військом генерал Суровікін розповідає про непросту ситуацію для загарбників і з очевидними труднощами намагається читати тексти суфлера. Стремится прорвать нашу оборону. Але ЗСУ не лише прагнуть, а без зайвого інформаційного шуму йдуть шляхом деокупації України. Тож навіть керівництво так званої Другої армії світу натякає, що цілком можливо Херсон не назавжди з Росією, як іще нещодавно і так гучно заявляли на псевдореферендумі. Дальнейшие наши планы и действия в отношении самого города Херсон будут зависеть от складывающейся военно-тактической ситуации. Повторяю, она уже сегодня, на сегодняшний день весьма непростая, не исключая принятия самих непростих рішень. Утім, плани ворога невідомі, а подальші дії можуть стати абсолютно непередбачені. У Миколаївській обласній військовій адміністрації висувають версію, що ворог тікає з Херсону саме для подальших атак по визволеному місту. Зная русскую тактику и зная еще, что они копают укрепления там в районе Чаплынки, подствольную артиллерию в аккурат, чтобы бить по Херсону, у меня ощущение, что русские готовятся бить по Херсону, к сожалению. Свідком підготовки до втечі окупантів останній тиждень є й окупована частина сусіднього Запоріжжя. Про це розповів П'ятому каналу міський голова Мелітополя. Ми бачимо міграцію, ми бачимо, що величезна кількість колаборантів, окупантів приїжджають саме до міста Мелітополя з Херсона та до міста Бердянська за останній тиждень. Так і це не радісна новина, тому що ми розуміємо, що для рашистів цивільне населення нічого не варте. І ми розуміємо, що вони, якщо поставлять собі ціль знищувати міста, знищувати цивільне населення, то вони це і будуть робити. І Росія продовжує робити найбільш просте рішення для їхнього недовійська – цілити по мирних українцях із безпечної для себе відстані. У середу країна знову була з кількагодинною повітряною тривогою. Прольоти ракети, дронів камікадзе помітили в різних областях. У столиці та на Київщині повітряну загрозу повністю відпрацювало ППО. Загалом упродовж дня повітряні сили збили 4 із 6 крилатих ракет та десяток безпілотників. Утім, ворог таки поцілив енергетичну інфраструктуру на Вінниччині та Івано-Франківщині. Маємо влучання по Бурштинській ТЕС, внаслідок якого виникла пожежа. Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає. ЗСУ роблять усе, щоб уникнути жертв серед цивільних і докладають максимум зусиль, аби
Втікли росіяни та їхні поплічники. Швидше приміряли дерев'яний однострій. В окупованих містах знову раптово вибухають адміністрації загарбників, як цієї ночі в Енергодарі. А Генштаб регулярно звітує про чималі втрати ворога на Бахмутському напрямку. Як розповідають самі бійці, попри усі зміни власного командування, московити і надалі бездумно кидають у лобові атаки мобілізованих малими порціями і на постійній основі. Вони будуть слати по 30 ванюшок кожних там 4 години. Ну тобто просто щоб кулеметник перекурив, випив кави і далі продовжив стріляти. Це зараз не жартую. Військові просто не знають, що відбувається з цими ідіотами. Це щось не знаю. Може, все таки Шойгу агент ГУРа. Може так. Можливо, саме тому міністр нападу Російської Федерації був відсутній на черговому засіданні Кремлівського радбезу, де Путін вирішив встановити чергове пробиття дна і оголосив воєнний стан на українських Луганщині, Донеччині, Запоріжжі та Херсонщині. Рішення кремлівського карлика нікчемні і лише призведуть до нових репресій серед цивільних. Так на нову безглуздість Москви відреагували на Банковій. Введення воєнного стану на окупованих територіях з боку РФ варто розглядати лише як псевдолегалізацію мародерства та розграбування майна українців перед черговим перегрупуванням. Для України це не змінює нічого. Продовжуємо звільнення та деокупацію своїх територій. Деокупації не буде із живими окупантами. І за минулу добу ще 430 русських відійшли на більш вигідні позиції. Також знищено 6 російських танків, 16 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, 1 систему протиповітряної оборони, 2 одиниці спецтехніки та 14 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 5 крилатих ракет, 10 безпілотників та 1 літак. Олексій Пасак, 5 канал.